У свої 70+ вони не мають часу для нудьги та ліні. Шиють та вишивають, плетуть бісером, створюють унікальні ляльки-мотанки. Двічі на тиждень підопічні терцентру зустрічаються за творчим рукоділлям. І ось такий береться лоскуток, отак, вовнутрі, щоб воно нічого не тріпалося, і трубочкою зматуємо, ну, краще прихватити. Я клеєм прихватую, хто це. А потім отак згибаєте пополам і к вот этой головки приматуєте. Крок за кроком Ніна Артемівна демонструє своїм ученицям, як працювати з тканиною. Сьогодні із підручних матеріалів жінки створюють стародавні обереги – ляльки-мотанки. Я проаналізувала, які емоції викликають ці куколки. Вони викликають, дійсно, як вона називається, кукла радості, вона і викликає емоцію радості. Тобто ми проєцируємо во внешній світ цю емоцію радості, підтверджуємо її матеріально. Видите, як? Ну, от куколка. Дуже приємно подарувати таку куколку з пожеланням радості. Вислухавши наставницю та намотавши на вус, учениці беруться до роботи. Пані Ніна вже зшила половину мотанки, одягне її в гламурний рожевий колір. А ось спідничка є вже. Тобто така досить яскрава. Так, так, так. Ну, це ж лялька радості. То треба, щоб була яскрава. Бабусі не можуть сидіти без діла, тож розповідають, рукоділля – саме те, що потрібно. І користь приносить, і задоволення. А ще жінки на власному прикладі доводять – вчитися ніколи не пізно. У мене три дочки, то я їм завжди якісь спіднички, якісь рюшечки, якісь щось сама шила. А я такі люди, що до цього не мали, ну зараз вони з задоволенням. У нас такий вже вік, що нам вже нема куди спішити. І ми собі граємося. І від цього держимо задоволення, і користь, подарунки. У свої 82 Людмила Миколаївна жваво керує голкою та ниткою. Жінка 45 років пропрацювала водієм, але рукоділля завжди було для неї справою душі. У мене професія зовсім не зв'язана з куклами-мотанками, а зв'язана з железяками, з гайками зовсім. Ну і от ходиш на кукли-мотанки, в'яжеш, вишиваєш, приходиш сюди, отримуєш море удовольствия, знімаєш все напряження з себе, поговориш, зробиш. Кожну річ майстрині роблять з любов'ю та лише на позитиві. Тоді, кажуть, виріб приноситиме успіх та радість господарю. За два роки, ви знаєте, ми дуже багато навчились. Ми не повторяємося. Кожному празднику, або, допустимо, день народження у дітей наших, або внуків, ми обов'язково щось красиве робимо. Загалом у терцентрі функціонує 15 гуртків. Фітнес, пілатес, займаються зумба-танцями. Також ми багато проводимо онлайн-занять. Є люди, які вже знають комп'ютерну грамотність. І це далеко не весь список занять, за якими вінницькі пенсіонери активно проводять свій заслужений відпочинок. Вони отримують тут те, що вони не могли отримати ще в молодості. Вони за своїми роботами вони не бачили того, що вони зараз можуть собі дозволити. І повеселитися, і попрацювати, і щось для себе цікавого знайти в різних галузях нашого територіального центру. Руслана Богацька, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».